їхав на велосипеді по тротуару, не помітив ось цю перекладину та врізався у неї. Цей інцидент трапився з кур'єром на вулиці Князя Володимира Великого. Чоловіка з російським обличчям забрала швидка. Такі випадки стаються доволі часто, стверджують лікарі. І додають, травми можуть бути серйозними, а відновлення тривати від кількох місяців до року. Дуже великі, одразу виникають ранення, повреждення, які зв'язані з переломом не тільки зубів, але й верхньої, нижньої челюсті, костей носа. І часто супроводжуються черепно-мозковими травмами. Відновлення первичні – це півтора місяця, а потім 3-4 місяці, іноді рік. Після аварії знак перемотали червоно-білою стрічкою, тож не помітити його зараз вкрай важко, кажуть місцеві. І додають, бачили, що він з'явився лише кілька днів тому, та знають чому. Його не було, це точно. Ну, мабуть, дня два не було. Ми що, от ці знаки поставили для розділення. Писала міська рада, що дозволили з'їзд напряму в об'їзд до вулиці. Він, ну, раніше туди напряму легковикам було заборонено їхати, а от зараз в зв'язку з ремонтом відкрили. Цей знак не єдиний, який встановили на вулиці Князя Володимира Великого. По іншу сторону – такий самий, а на дорозі – стовпчики. Вони стоятимуть до закінчення ремонтних робіт, кажуть у міській раді, поки лагодять аварійне трамвайне перехрестя на проспекті Яворницького та вулиці Грушевського. Орієнтовано до 18 грудня. Олександр Мірошничев, Ілля Конов, Олег Радіонов, ОПНюз, телеканал «Відкритий».